російське командування, воно якесь таке, ви знаєте, одноклеточне, однозадачне. Тому їх мозок зараз зайнятий тим, що вони придумують нову лякачку. Тому їм немає коли просто сісти і подумати над якоюсь іншою задачкою, над якоюсь іншою проблемою, над тим, що вони тупо програють у цій війні. Ну от, тому вони вигадують нові лякачки для світу. От напередодні той, який кличе себе міністром оборони Росії Шойгу, сів, значить, на телефон, ну, поки їм там міжгород не відключили, і на якомусь там ломаному англійському почав пояснювати міністрам оборони Франції, Британії, Сполучених Штатів Америки, що, значить, Україна може застосувати брудну бомбу на своїй території. Ну, щоб звинуватити у тому, кого? Правильно, бідненьких, нещасних росіян. Але вони не такі. Ні, вони ще гірші. В 50-м году первый раз оказался на Украине ребенком еще. И мне просто украинские где? Западная Украина с Латвино. Это какая область? Ужгородская. А это, ну, это все-таки Закарпатье. Да, ну там была детская больница, лечили астму. И вот там мне украинские дети, они рассказывали про то, что Украина оккупирована москалями. Что если бы не москали, они бы жили как во Франции, а вот они страдают, потому что оккупированы. Причем это были не украинские дети, которые украинцы говорят по-украински. Такие там тоже были, они были совершенно нормальные. А какие, откуда были эти дети? Это были совершенно русскоязычные, с русскими фамилиями пацаны, которые... У кого-то там отец был военный, у кого-то кто-то еще. Ну, то есть это были абсолютно русские, русскоязычные. Но а прям топить таких надо было в Пресине. Прям вот там, где Плыныкача. Вот прям топить этих детей, топить. Это не прям ваш метод. В Пресине. Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели, фантасты. А это наш метод. Вот прям воспитывать надо сказал, было. Что, так сказать, москали оккупировали. И сразу прям бросаешь в реку с бурным течением. Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги. Они лучше, чем река, работали. А я бы, вот там у них есть такая, там каждое, значит, говно называется, у них, так сказать, там такие домики есть, куча очень, очень плохих, чудовищных. То есть они же насрали Карпаты, же они их уничтожили на самом деле. То есть Карпаты – это отвратительно. А и там каждая, значит, изба называется... Смолякова хата. І от прямо в эту Смолякову хату прямо забивати і жечь. Прямо. Зараз спробую без емоцій, так? Давайте почнемо з азів. Солотвино, ну просто, щоб ви запам'ятали там на Росії. Немає Ужгородської області, є Закарпатська область, завоювателі такі собі. От. Ну і, власне, та під дітей. От вона. Великая русская национальная идея мира. Ну, приблизно так вона звучить. І от воно те саме обличчя того самого русского мира. Причому, ви бачили, скільки разів гість намагався спасти резинову попу Красовського? Скільки разів він йому намагався сказати про те, що це погано, чувак? Ну, от правда, розги, каже, є розги, давайте розгами будемо. Ну, чого ви ото починаєте? Але ні, Красовський стояв за ідею. Просто от... До последнього треба йти, сказав Красовський. Бачите, кажуть, Карпати ми просто знищили, і вони просто от, ну, отвратительно виглядять. Ну, хорошо, що при этом русські города виглядять красиво. Ну, правда же ж? Ну, чого ми будемо ото дивитися на якісь там Карпати українські? Вот они, русські, ісконно русські города. Ну, красота же ж. Ну, ліпота. От де вона вся зібралася, розумієте? Але при цьому мені, знаєте, що більше всього сподобалося? Те, що русскоязычні діти на русскому язикі казали про те, що Україна окупована москалями. Тобто вони на русскому язикі вам казали. То виходить, що, о боги, а ніхто нікому ніколи не забороняв розмовляти російською мовою? То виходить... Русскоязычные дети на русском, доступном вам языке, сказали, что вы кляті москаляки и вам тут не место, а вы, значит, вы решили рассказать им про то, что их треба перевоспитывать. А чего б то раптом?
Але при цьому, ну, сказав Красовський, сказав. А хто такий Красовський? Його фантастичний, талантливий чоловік, називала колись Машечка Захарова, наприклад. Информационная атака на Антона Красовского по всем фронтам. За что? Просто за то, что человек много лет говорит очевидные вещи, говорит правдиво, говорит в своей манере, говорит исходя из своего образования, уровня. Он фантастически талантливый человек. Фантастический дурачок ваш Красовский, и исходя из своего таланта и уровня развития, він и розмовляє, и намагається щось там комусь пояснювати. Ну, от тому робить це, як може. Але, тим не менше, відео це не з нових, це відео доволі старе, але, щоб ви просто розуміли, як Красовська називалась свого часу Машечка Захарова. І от тепер, ви знаєте, а що змінилось? Мені от просто інтересно. Бо тепер, коли... От этот вот Антошенька Красовський ретранслює з екрану оці свої пропагандистські ідеї, оці свої якісь там мічти, розумієте, то їм не нравиться. Вони кажуть, ай-яй-яй-яй, Красовський перейшов лінію, ай-яй-яй, так не можна, Сіманьян чомусь його звільнила, каже, ні-ні-ні, не може такий на РТ працювати. Хоча, а чим його ідеї відрізняються від ідеї, які озвучували окупанти ще місяць тому? От в чому питання. Я різниці, наприклад, не бачу. Все, ну, всіх побідимо, всіх уб'ємо, всіх, кого треба, ограбимо, все буде, як ми любимо. Або від наступних сюжетів, які були на вашому ж телебаченні. День настав! Наконец-то Росія почала бити київський режим. І тоді, до речі, в тому, коли били київський режим, прилетіло на дитячий майданчик. Тобто, бить дітей в Києві на дитячому майданчику – це нормально. А коли Красовський каже, що топить дітей треба – це ненормально. А в чому різниця, скажіть, пожалуйста? От дуже інтересно. І тоді ніхто нікого не звільняв з роботи, і все було нормально, і заохочували от це от подобне. І все було хорошо. Ну і, відповідно, коли... Наші героїчні збройні сили заходять в деокуповані міста, і коли вони знаходять братські могили, і вони знаходять в тих братських могилах дітей з зв'язаними руками і з слідами насильства, то ви знаєте, от питання одне, а що не так? Тобто по телевізору про це говорити не можна, а робити це можна, то виходить така якась логіка в цьому всьому зарита. Всі ви однакові, хотіла би я вам сказати, але ви то і так знаєте. Ну, і відповідно, той такий Красовський намагався вибачитися. Намагався, тому що зрозумів, що десь він, нехорошо себе, мабуть, повів. Видно, не треба було на всі услышання об этом говорити. Ну, тобто, думати про це можна. А отак от з екрану телевізора, певно, таки перегнув десь, межу перейшов. Ну, і от тепер Антошенька написав пост в телеграм-каналі. Слушайте, мені по-настоящему неловко. Ну, хорошо, хоч в якийсь момент тобі стало неловко від того, що ти там ляпнув. Що я як-то не увидел этой грані про дітей. Ну, от як-то не увидел. Потому що не дозволяє... образование увидеть. Ну, бывает так. Сидишь в эфире, тебя несет, и ты не можешь остановиться. Я прошу прощения у всех, кто обалдел от этого. То есть у тех, кто не обалдел, он не просит прощения, то значит все нормально. Прошу прощения у Маргариты. У всех, для кого это показалось диким, показалось. Нам просто показалось. Якщо ви думали, що то дикість, що то середньовіччя, що то його треба було би на кострі спалити в той момент, то ні, це нормально. Просто якщо вам показалось дико, то це просто показалось. Немислимим і непреодолимим. Ну, в общем, надіюсь, ви мене простите. Надіюсь, ні, ніколи в цій житті ми вас не вибачимо.